На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд заочно виніс вирок 15 років тюрми ще одному учаснику збройних формувань агресора. СБУ встановила, що 27-річний мешканець Горлівки вступив до лав окупаційних військ наприкінці лютого 22-го року. До цього він перебував у підконтрольному агресору МНС ДНР. Бойовика призначили на посаду стрільця 113-го стрілецького полку країни-агресора та відправили до місця дислокації загарбників на Херсонському напрямку. Встановлено, що засуджений брав участь у боях проти сил оборони в районі населених пунктів Берислав, Наддніпрянське, Чарівне, Борозенське, Кочубеївка, Велика Олександрівка. Також він штурмував позиції Збройних сил на Миколаївщині в районі Воскресенського. А у 2023 році зі своїм підрозділом брав участь у бойових діях проти Збройних сил України в Донецькій області у районі Мар'їнки та Ясинуватої. За матеріалами СБУ, суд визнав бойовика винним за 4 статтями Кримінального кодексу – державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях. Його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.